Вот начали зранку робити цю сторону, от почали, ще об'їжджали. А тут всякого предупреждення, що приїхали, стали об'їхати, не можна, стоїмо, ждемо. На мою думку, це пробилося вночі, коли б нікому не мішало. Тоді було б більш-менш, я думаю, спокійно і не було б такої напряження. Ну сюди, вон третій вже приїхав. Диспетчеру позвонила, диспетчер не знає, що цей участок тут роблять. На Довженка вчора і сьогодні там перекрили, по крайній мірі, дорогу там, ну, пустили тролейбуси, об'їжджають трошки, а то саме розвертаються. Туди не їдуть, там спокійно роблять, а тут стоїмо, ждемо. Треба все вспіч, бо вже життя коротка, а тут стоїмо без діла. Хто винен? Організація, яка розпочала роботи. Тільки вона винувата. От у Вінниці все время там нема такого. І вборка, і все. А тут все днем робиться, все, щоб хуже народу було, не лучше, а хуже для того робиться. Ви ж подивіться, стільки і дітей, і зрослих. Що це за ремонт, що він дає, що це за іменно днем? Я кажу, пропустіть транспорт. Кажу, такі вещи роблять утром дуже рано або вечором поздно. Інтенсивне движення, а вони ось що роблять. Смотри, зібрали весь транспорт і все. Лариса, поливай. Мовчи. Ні, а ви матюкають, обзивають, ні за що, не з людьми, кажуть, щоб ми робили вночі. Чого нас ніхто не захищає? Чого? Чого бачить, коли тролейбус постоїть 15 хвилин? А вночі я людина, я спати хочу. Ви вночі будете робити? Ні, ні. Моя дитина теж хоче куди взяти. Фотографірувати. Ще за ці ночі. Валеріша, горять. Ночі що вони робить? Що вони все на ніч? Та й на електрику. Не можна. А хто ви? А хто б розрішення давав? Я б не розрішення. Так, мені дав президент України, коли підписав закон про пресу. Пожалуйста, не подходите к аппаратуре, она стоит дорогих денег. Ходите отвезти. Он будет ходить там, где ему удобно. Пожалуйста, я вас еще раз прошу. Если вы будете драться, сначала представьтесь, кто вы такой, что вы делаете. Сейчас мы уходим, вы сначала представьтесь, кто вы такой. Да кто вы, скажите, кто вы. Ну, что вы, сказать не можете? Что такое? Мужчина, пожалуйста, не толкай. Не толкайте, я сказал. Сейчас заберемся.